У Чернівцях відкрили корабельний сезон. Бойовий човен вікінгів спустили на воду місцеві історичні реконструктори, зробили кілька кіл озером та покатали усіх охочих. Побувала на борту судна і наша знімальна група. Ну що, давай, раз. Давай. Кілька злагоджених рухів і 10-метровий вітрильник опиняється у воді. Так чернівецькі вікінги на одному з міських озер відкривають корабельний сезон. Реконструктори відтворили автентичний човен 9-го століття. Допомагали їм майстри і консультанти з Данії та Німеччини. Використовувався такий тип кораблів для плавання у фьордах, озера і річки. Для трансокеанічних переходів і морських вони були більші, звичайно, для того, щоб могли витримати шторми. У Чернівцях шторму немає, тож човен відправляється у перший заплив озером. Храм! Бути вікінгом непросто, кажуть реконструктори. Потрібно мати хорошу фізичну підготовку та витримку. Водночас це хобі дозволяє втекти від буденності та подорожувати в часі. Воно дає тобі таку свободу від всього, від електроніки, від телефонів. Ніяких сірників, ніяких запальничок. Чисто історичне. Хлопець у клубі «Берсерк» уже 8 років. Пригадує, як вперше побачив містечко вікінгів на одному з міських святкувань. І там було все так красочно, вони бились, вони пірували. Фаєр-шоу! Я, як побачив, я взагалі забув про все і вся. Мені просто захотілося стати частиною цього. Поплавати на човні вікінгів могли всі охочі. Поруч також облаштували невелике похідне містечко з наметами. Люди фотографувалися в історичному одязі, обладунках та зі зброєю. Це ще не перший масовий захід у Чернівцях після виходу із червоної зони. Це дуже кльово, автентично, і ми раді, що ми тут. Всі люди стомилися від ізоляції, і це такий ковток повітря. Традиційно найяскравіші емоції у малечі. Дітвора і шолом приміряла, і щити мечами перевіряла. Мені цей човен подобається, бо цей корабель дуже великий ще, тут дуже великі вітрила. Найближчим часом планують змайструвати ще один більший човен. Біля озера облаштують відкриту майстерню, де всі охочі зможуть спостерігати за процесом. А потім корабель спустять на воду та кататимуть на ньому людей. Сергій Ружицький, Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці.